тисячі резервістів вперше разом наступали на ворожі позиції в рамках загальноукраїнських навчань. Козацька воля на Рівненському полігоні дві бригади оперативного резерву показали все, чого навчилися за місяць військових зборів. Адже це чоловіки, більшість яких не служила в армії, а дехто взагалі раніше не тримав в руках зброю. Ось на умовному полі бою бійці йдуть в наступ, щоб захопити ворожі позиції. Так і вдень, і вночі тривають бригадні тактичні навчання за участю резервістів. Резервісти другої черги – це військовозобов'язані, більшість з яких не служили у війську і не воювали. Тут упродовж місяця їх навчили стріляти, тримати оборону та атакувати. З ними працювали інструктори, які пройшли підготовку за стандартами НАТО в межах програми «Орбітал». Одні стали артилеристами, другі стали наводчиками, треті – стрілками, наводники з ДШК. Багатьом було складно, ті, що перший раз. Складно, ну… Багато людей, в принципі, я бачив, що з задоволенням проходили навчання. А це особовий склад вчиться форсувати водну перешкоду в умовах, наближених до бойових. Завдання учасників – подолати водойму швидко і без втрат. Керівництво навчань результатами резервістів задоволені, хоча для більшості це був перший умовно-бойовий досвід. Та із завданнями вони впорались. Тепер за потреби вони стануть на захист нашої держави. Бригади оперативного резерву другої черги підготовлені не гірше, ніж бойові бригади. Тобто оперативний резерв в цілому готовий виконати поставлені завдання. Ці дві бригади корпусу резерву відпрацьовують завдання в рамках командно-штабних навчань «Козацька воля-2019», що відбуваються по всій країні. Загалом у них задіяли понад 10 тисяч військовослужбовців різних родів військ – піхоту, авіацію і флот. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».